Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 25 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка виявлено нетверезих водіїв, за кермом минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому патрульних за ніч викликали 42 рази. Виявили поліцейський водія, що керував автотранспортом із ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій люди не травмувалися. Близько 22 години 20 хвилин на вулиці Чорновола, 176/1, водій 1959 року народження наїхав на дерево. За ніч патрулі зафіксували 37 випадків порушень правил дорожнього руху. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога повідомила, за ніч народилося 8 дітей, 3 дівчинки і 5 хлопчиків. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 750 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. Через дощі затримуються роботи з реконструкції привокзальної площі у Хмельницькому. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, завершити ремонтні роботи на привокзальній площі планують до кінця літа. Нагадаю, реконструкція там розпочалася в травні. Проект розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». З міського бюджету на реконструкції привокзальної площі виділили 4 мільйони гривень. Проїзд вулицею Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому перекриватимуть щоночі до п'ятниці. Обмеження руху діятиме з 21 години до 5. Через це скасовується рейс нічного тролейбуса, який прямував за маршрутом номер 63. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Скасовано також останні рейси тролейбусів, що обслуговують маршрути номер 3, 10 та 17. Обмеження руху ввели через ремонт тепломережі, який працівники «Хмельницьтеплокомуненерго» проводять на Старокостянтинівському шосе поблизу магазину «Вінницький». Сьогодні об 11 годині на стадіоні Поділля прощатимуться з тренером Віталієм Балицьким. О 12 годині в Свято-Георгіївському храмі мікрорайону Дуби відбудеться панахида. Поховають Віталія Балицького на кладовищі у селі Шаровечка. Цей тренер футбольного клубу Поділля помер позавчора. Із Поділлям було пов'язане життя його з дитинства. Він був вихованцем цієї школи, тут розпочав кар'єру футболіста. Віталій Балицький грав у київському ЦСКА, Луцькій Волині, Кропивницькій Зірці та інших клубах. Пізніше очолив Хмельницький клуб «Поділля», тренував команду в аматорській та другій лігах чемпіонату України, потім тренував дітей 2005 року народження в футбольній академії «Поділля». Віталію Балицькому було 38 років. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини.